Трошечки буквально одну-півтори хвилини, і ми розпочнемо. Зараз чекаємо на з'єднання ще з одним із ваших колег. Мені було б зручніше, якщо б я вас бачив би в обличчя, чи ви не всі хочете один одного показувати? Чи ви мене чуєте? Я маю просто відчувати, що є зв'язок з вами. Так, бачу, але АТР відкрився. Чи будуть інші відкриватися? Ага, чую, Ірина Лопатіна чує. Наталя Пушкар, ви чуєте? Все нормально у вас? Будь ласка, дайте знати, що ви чуєте мене. Доброго дня, я журналіст Магнолії, я вас чую. На жаль, на робочому пристрої немає камери. Добренько, тому... добренько, дуже дякую, Юлічка. А ще інше, будь ласка. Чудово, Рипатина. Так, Ірина Лопатина, ви чуєте? Пані Ірина. Так, Наталія Пушкар. Так, доброго дня, добре чую, дякую. А ви звідки, Наталія? З інформаційного агентства «Інтерфакс Україна». Дуже дякую. Пане Рипата, це Лопатіна Ірина, я вас чую. Пані Ірина. Так, чую. Ну все, тоді зараз буквально там чекаємо ще на одну вашу колегу. Через скільки вона буде, Ільнур? Ну, давайте так, ми розпочнемо, а ви вже тоді, якщо вона... буде включатися, ви... Всім доброго дня. Я вдячний вам за те, що ви відгукнулися на запрошення. Я вперше провожу в такому для мене незвичному вигляді прес-конференцію у вигляді у режимі онлайн. Для мене це трошечки незвично і важкувато, бо я не бачу всіх ваші обличчя, ваше реагування, ваші очі. Але сподіваюся, що ми все одне те завдання, яке перед собою поставили, ми виконаємо. Я, по-перше, з вашого дозволу скажу те, для чого я вас і попросив відгукнутися на запрошення. З березня 2019 року до Меджлісу кримськотатарського народу почали надходити звернення громадян України як тих, які опинилися в міжнародному таборі для біженців Аль-Холь, а також від їх родичів, які живуть в Україні. З цих звернень ми дізналися про те, що якась кількість достатня, помітна громадян України, жінки, малолітні діти опинилися в дуже тяжких умовах на території Сирії, де тоді йшли військові дії. Зрозуміло, що декілька таких звернень, які ми отримали, із яких стало зрозуміло, що кількість таких людей є набагато більшими, ніж ті, хто до нас звернувся, змусило нас в такий спосіб, щоб не нанести якусь, знаєте, шкоду з точки зору особистої безпеки, провести таку розвідку інформаційну, а що ж там відбувається з громадянами України на території Сирії. І ми виступили з декількома такими оголошеннями. Особисто я звернувся на своїй
сторінці у Фейсбук з проханням, щоб до нас надсилали дані про громадян України, які опинилися в Сирії і які потребують допомоги української держави. За короткий термін до мене звернулися, до Меджлісу звернулися десятки людей. Я хочу сказати, що коли ми почали створювати списки, от вже на травень 2019 року ми склали список 72 осіб, з яких 43 це були діти, неповнолітні діти від одного року, тобто від народження до 17 років. А ми зрозуміли, що ця проблема, вона набуває таких масштабів, що треба терміново підключати державу українську. Були відповідні звернення до державних органів, і ми одночасно провели зустрічі, коли ми зрозуміли, що таке міжнародний табір Аль-Холь. І я думаю, що ви всі можете з відкритих джерел з'ясувати і уточнити про цей табор. Можу лише сказати про те, що там відрізняються цифри, скільки там зараз є людей. Я десь побачив в інтернеті цифри такі, що на травень 2019 року в таборі знаходилося близько 73 тисяч людей, з них 94% – це жінки і діти. Тобто це табор, де жінки і діти. Но з інших наших джерел виходить, що там зараз більше ніж 85 тисяч людей. І там дуже важка ситуація. Там практично гуманітарна криза. Хоча цей табор знаходиться під опікою Міжнародного Червоного Хреста. Там дуже така специфічна ситуація. Я не хотів би влазити в деталі, але можу сказати, що там є адміністрація з боку влади, яка де-факто є на цій території. Як називається в документах, це курдська адміністрація. Вони здійснюють все адміністрування, адміністративні всі ці питання вирішують ці люди, які поставлені де-факто владою на цій території. В якійсь мірі, як ми розуміємо, вплив на них мають певні структури Сполучених Штатів. Я маю на увазі вплив такий, що вони до них прислуховуються, ця курдська адміністрація. Тому, в першу чергу, коли нам стало зрозуміло, що там є достатня кількість громадян України, які опинилися в скрутних таких ситуаціях, ми зустрілися з координатором, з главою делегації Міжнародного Червоного Хреста в Україні пані Флоранс Жилет. Я мав з нею особисту зустріч минулого року, і ми обговорювали, яка може бути участь Міжнародного Червоного Хреста в Україні, взагалі Міжнародного Червоного Хреста, ви знаєте, її головний офіс знаходиться в Женеві, щодо евакуації громадян України. Зрозуміло, що ми зустрілися з представниками посольств тих країн, які мають там безпосередній вплив. Хочу сказати, що у нас немає посольства, я маю на увазі України, зараз воно евакуйовано в Сирійській Республіці. І всіми питаннями, які виникають в взаємовідносинах між Україною і Сирією, вирішує посольство України в Лівані.
і зрозуміло, що з Лівану вирішувати питання, особливо в ситуації, коли дуже складна ситуація у зв'язку з військовими діями, це практично неможливо. Отже, ми коли зустрілися з міжнародним з делегацією Міжнародного Червоного Хреста в Україні, а також посольствами низкою країн, зрозуміло, що ми, зрозумівши, усвідомивши, наскільки це не глобальна, наскільки це питання вимагає задіяння багатьох факторів на міжнародному рівні. Ми наполегли на тому, щоб МЗС України взяла цю проблему і координувала дії всіх державних органів. Я хочу тут відмітити просто колосальну роль МЗС. Я зараз говорю про 2019 рік, з квітня по серпень, якщо так бути більш точним. І одразу були створена нарада, ми провели низку зустрічів з представниками різних відомств України, і в тому числі спеціальних служб, відомств. І всю цю роботу Меджліс передав органам державної виконавчої влади, і ми були частиною такої тепер спільної роботи, щоб в результаті цієї роботи евакуювати громадян України, жінок і малолітніх дітей. І тут я не буду зараз, можливо, деталізувати все те, що робилося спільно із різними службами. Там є дуже багато таких технічних моментів, ви можете лише здогадуватися, але головне було скласти списки і ідентифікувати цих людей, що це дійсно громадяни України, і ми, як українська держава, має безпосередньо не лише якісь права, і зобов'язання до цих людей, особливо щодо допомоги їм, якщо вони такої допомоги потребують. І хочу сказати, що були відкриті відповідні телефонні лінії, родичі мали можливість зв'язуватися з єдиним таким центром, надсилати документи, була перевірка всіх цих даних, які були отримані. На сьогодні, наскільки мені відомо, бо ми наші списки з 72 людей передали десь весною минулого року, от уже органам державної виконавчої влади, хто цим займається, я можу сказати, що координує тепер цю роботу СБУ України. От ми передавали списки 72 осіб, з них, я вам вже говорив, 43 – це малолітні діти. Тепер, наскільки я знаю, і з того моменту ми перестали вести списки, бо навіщо дублювати роботу, і тут є певні ще інші моменти довіри і таке інше. Зараз, наскільки я розумію, в цих списках 99 громадян України. І знову ж, подавляюча їх більшість – це малолітні діти. З того моменту, як ми почали вирішувати цю проблему, і по сьогодні ситуація в Альхолі змінилася. Вона і так була дуже важкою, але вона погіршилася неймовірно. Пандемія коронавірусу, вона є і там. Буквально позавчора вночі мене розбудили телефонними дзвінками, госпіталізували двох громадян України разом з малолітними дітьми, бо вони захворіли. У одній 7 дітей, у іншій 4 дитини. Їх забрали разом з дітьми в госпіталь, бо немає де залишати цих дітей. Щоб розуміли, що таке міжнародний табір Аль-Холь для біженців, це просто палатки, це намети з тканини. Там немає, це щоб ви не думали, що знаєте, бо є різні табори для біженців. Я бачив в Туреччині для тих же біженців Сирії, там, де є асфальтовані вулиці, тротуари, там, де побудовані з будівельних матеріалів домівки і все таке інше. А тут просто тканина, намет, воду привозять,
вибачте мене, каналізації немає. При цьому є адміністрація, яка встановила режим, який близько схожий до тюремного, бо є дуже багато заборон, ну, скажімо, заборони мати телефони. Ну, там дійсно є телефони, але це системні обшуки, їх вилучають, у тих, кого знаходять, їх карають. І багато там інших таких моментів. Тобто ситуація там, і це визнається і міжнародним Червоним Хрестом, що ситуація там вкрай погіршилася. Чому я попросив вас послухати мене? Бо до цього я ніколи не виходив на журналістів, бо такі питання, питання повернення не лише заручників, а у нас ще наш в житті вже, бачите, останній сьомий рік вже і політв'язні, і заручники, і військовополонені. Але повернення біженців з таких дуже складних територій, ну, де складна ситуація, як Сирія, воно не потребує широкого, з моєї точки зору, я так виходив завжди, що це питання вирішується, ну, такими динамічними, практичними діями виконавців. І тому, щоб просто не зашкодити тим людям, які до нас звернулися за допомогою, ми намагалися максимально цю роботу проводити в режимі кабінетів. Але з серпня минулого року вся ця робота просто уповільнилася, а потім, на мою думку, вона просто зупинилася. Я розумію, що після моєї прес-конференції представники деяких служб можуть говорити далі, що вони працюють, що вони не все говорять, що навіщо ви сюди, я не знаю, хочете влізти. Але ще раз хочу сказати, останнє звернення до мене, це було позаминулої ночі. Кожного тижня 2-3 звернення. Люди просто кричать, ну, голосові повідомлення, мені технічно це просто важко зробити, і вони просто благають, щоб їх повернули. Мене іноді запитують, а що це за люди, які опинилися в таких ситуаціях? Я, повторюючи те, що це жінки, можу просто сказати, що вони там опинилися з різних життєвих обставин. Подавляюча більшість зв'язку, ну, не практично всі, це вони у зв'язку з заміжжям, народженням дітей і те, що вони поїхали за своїми чоловіками. Так, їхні чоловіки – це люди таких, значну частину можна охарактеризувати з нашого розуміння, з нашого усвідомлення, що там відбувалося, негарними словами. Але ми зараз говоримо лише про громадян України тире жінок та дітей. В тому списку, який ми передали відповідним державним органам України, і ми наполягали на цьому принципу, немає жодного чоловіка. До нас вони і не звертались, до речі. Багато цих чоловіків, цих жінок, вони вбиті. Їх немає живих. Але залишилися вони, громадянки України, їхні діти. Тут є проблемне ще в тому, що значна частина дітей народилася вже за межами України. Від громадянок України за межами України в них немає жодних офіційних документів. І тут зрозуміло, ми продумували все це, я не буду зараз говорити, я ж казав вам, там є дуже багато технічних моментів, ідентифікація, і не лише на рівні документів, чи там, я не знаю, розповідей, чи підтвердження родичами, взнавання родичами, фотографії. Все це наші служби провели, я ще раз хочу сказати, на рівні підготовки до евакуації робота була проведена колосально, і з моєї точки зору вона була здійснена найкороткі сроки, терміни. Але з того моменту, коли треба було приймати політичне рішення щодо евакуації, отут щось не спрацювало. І тому треба бачити цих дітей. До речі, російські пропагандистські канали
вже декілька разів зверталися до цієї теми. Як би ми це публічно не працювали, ну, в них є свої можливості, і був такий сюжет, можливо, хтось його бачив, про те, що Україна кинула своїх громадян і намагається їм допомогти головний терорист України Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Це такий сюжет робить російське телебачення. Я дякую тим журналістам українським, які до цього зверталися, хоча ми їм не те, що не допомагали, ми, можливо, і не все їм говорили, і я ще раз хочу за це не те, що вибачитися, а пояснити те, що ми це робили навмисно. Нам здавалося, що не переведення цієї теми таку широку публічну плоскість – це є гарантія того, що ми безперешкодно для цих людей допоможемо їм скоріше добратися додому, до України. Дивіться, я хочу завершити, щоб на ваше запитання. У нас є час, якщо просто я думаю про ваш час. Я не хочу вас часу забирати, але технічно у нас є час, щоб ви не хвилювалися. Тут не тільки 30 чи 45 хвилин, там помічники, вони забронювали час. Зрозуміло, що як тільки змінилася влада, я офіційно звернувся до новообраної влади 24 травня 2019 року. Згадайте, коли була інаугурація, я вже звернувся до голови адміністрації пана Богдана Андрія, де дуже детально виклав все, що ми вже провели, тобто обмалював йому всю цю ситуацію, ввів курс справи. І буквально от в мене це копія листа на трьох сторінках, і проінформувавши його, попросив, щоб якомога скоріше дали відповідне доручення Кабінету міністрів України щодо вже реалізації другого етапу безпосередньо евакуації цих людей. Я хочу сказати, що відповіді на це своє звернення я чекав дуже довго. А в грудні також минулого року я вже звернувся до президента України, пана Зеленського, де знову ж пана президента я ввів курс справи і написав, що безпосередньо евакуацію очікують понад 80 громадян. Це тоді в мене було на грудень 2019 року. Зараз я вам повторюю, що їх 99, ці списки, які я бачив, і ми дивилися разом з керівництвом СБУ місяця 2-3 тому. Але немає жодних просувань у вирішенні цієї проблеми. Люди там просто вмирають. Я не хотів би, щоб оце чорна пляма смерті людей, громадянок України, вона якимсь чином просто пов'язувалась би з українською владою, з тими, хто займається, в тому числі зі мною. Просто я не міг не зреагувати на звернення людей, які волали і волають про допомогу, які опинилися в таких ситуаціях. Ми зробили все для того, щоб українська держава змогла їх евакуювати. Я останні моменти отримую якісь для мене абсолютно незрозумілі відповіді з певних з наших служб. Слухайте, я знаю, що щось подібне отримують і ті журналісти, які звернулися до цієї тематики. Останній лист я отримав 21 вересня цього року, де говориться про те, що Служба безпеки України в межах своєї компетенції опрацьовує моє звернення щодо евакуації українських громадян. І повідомляють, що які там в них є труднощі. Все звалюють на пандемію коронавірусу. Пандемія коронавірусу, вона, з моєї точки зору, я можу всього не знати, але вона особливо не заважає евакуації, оскільки евакуація українських громадян з лагерю, з табору Ельхоль, я і так називаю, Ельхоль я так називаю, деякі називають її Ельхоль. З табору Ельхоль – це питання домовленості
між з тими, які контролюють ту територію, і питання логістики і домовленості з тими, по чій території ця логістика, ця логістика буде проведена. Ці люди, тобто це перевезення, вибачте, в даному випадку живих людей. І останнє. Тобто я, мені родичі надсилають ті відповіді, які вони отримують. Я не хочу зараз, але, можливо, все це підвергати такій обструкції, але в мене копія відповіді на звернення однієї з громадянки щодо її родичів. Здається, в неї там племінниця. Це підписано з департаменту консульського захисту. Ви розумієте, що наші, до речі, український консул, особливо в країні окупанта, в Росії, останні роки себе показали з такої найкращої сторони, бо вони на території Російської Федерації максимально захищають громадян України, які опинилися в заручниках або військовополонені, як Савченка, чи вона була військовополоненою, або Олег Сенцов, чи кримські татари, яких перевели незаконно з тимчасово окупованого Криму на територію Російської Федерації. Вони не вилазять з тих СІЗО, тюрем, вони намагаються максимально бути на допомозі громадянам України, які потерпають від країни-окупанта. Але в цьому випадку я дуже просто, я жалію, що, був дуже неприємно шокований такою відповіддю, коли, я не буду зачитувати прізвище, не чекайте мене, але він посадова особа цього департаменту і управління консульського захисту, департаменту консульської служби. Він заступник там, начальника. Він каже таке, що ви можете звернутися до служби розшуку Національного товариства Червоного Хреста та Міжнародної служби розшуку. Ви можете звернутися до Національної поліції. Людина пише про свою родичку і пише, коли ви евакуюєте, а тут їй відповідають про те, що куди вона може звернутися, щоб розпочати пошук її племінниці, здається, таке інше. Тобто відписки колосальні. І останнє. Якщо ви зможете довести нашу стурбованість щодо життя громадян України, жінок і дітей, близько 100, бо мені відомі 99, можливо, їх трошки стало більше. Ми не знаємо, що з тими, яких госпіталізували, який буде їх стан. Ми знаємо про одну ситуацію, але ми не змогли її перепровірити, коли нібито громадянка України змогла втекти з дітьми, використовуючи тих людей, які там надають послуги для цього табору, здається, які привозять воду, і вона нібито добралася до Туреччини. Та інформація, якою я володію, вона мені дозволяє просто думати про те, що це підтвердиться, оскільки ця жінка вже виходила, як кажуть її родичі, з ними на зв'язок і підтвердила, що вона є вже в Туреччині. Я не знаю про це. Тобто вона на мене не виходила. Тобто вже люди починають від розпачі намагатися самі врятуватися. І останнє, що я скажу. Просто мені доводилося про це вже чути. Хтось мені писав повідомленнях після деяких там журналістських матеріалів. А навіщо ми хочемо допомогти тим людям, які є членами родин терористів чи ще когось?
Я не знаю, які ви знайдете слова для того, щоб суспільство зрозуміло, що ми, як українська держава, в випадку, коли до неї, до держави звертається за допомогою громадянин України, маємо виходити лише з того, що це є громадянин України. Він хоче повернутися, цей громадянин чи громадянка, додому. І в неї там є дуже такі обставини, які не дозволяють це зробити. І ми маємо цьому допомогти. Але коли це якщо б була така загальна ситуація. Коли мова йде про жінок і дітей, які там просто знаходяться під колосальною загрозою для їхнього життя і здоров'я, я тому і назвав запрошені прес-конференцію саме з тим, що небезпека життя і здоров'я близько 100 жінок і малолітніх дітей. Я просто хочу, щоб ви про це знаєте, але як це ви розпишете, щоб просто у людей не викликати якийсь жах? Це табор, де немає закону. До кожної жінки можуть вирватися ці, хто надзирає за ними. Це чоловіки. Це чоловіки військові. Це військові, які виходять з того, що вони отримали перемогу. Цей табор вони розглядають як, знаєте, як такий бонус. Бо вони за управління цим табором вони отримують гроші. До них надходять різні ресурси. Ці, хто нібито управляє, охороняє цей табор. Але вони одночасно чинять произвол такий до людей, безправ'я. Як казала мені одна жінка, не казала, вона мені це написала. Я кожну ніч ложась, вона російською пише, кожну ніч ложась спати, молюсь, щоб не ворвались і не знасилували мене і моїх дітей. І там всі відчувають такі жахи. І тому я хотів би тепер уже просити вашої журналістської допомоги, щоб українська реальна влада, тобто реально то мається на увазі та, яка сьогодні править Україною, здійснює на основі Конституції, законів України всі повноваження, щоб вона і тут виконувала свої повноваження. Я ніяк не можу погодитися з тим, що коли ми рятуємо громадян, ми маємо їх ділити на сорти. Що одні там, де, скажімо, я не буду далі тут розмірковувати, і останнє. Так, ці жінки, які всі себе ідентифікують як мусульманки. Але це жінки різних етнічних походжень. Там є і кримські татарки, там є українки, там є росіяни. Я не знаю, хто там ще є. Я не аналізував етнічний склад цього великого списку. І у цих жінок є діти, подавляючи більшість яких народилися в тих умовах, в яких ці жінки опинилися. І останнє. Я не хотів би, щоб ви це виділяли в своїх репортажах. Як мені це бачиться, я багато з ними спілкуюся, в дуже немалих випадках ці діти, яких вони не планували. Вони опинилися в таких випадках, коли вони були, ці жінки, безправні. Тепер вони нібито під захистом міжнародного табору, але там безправ'я над ними продовжується, і їх можна врятувати лише тим, якщо допомогти їм повернутися до України, про що вони і благають. Вибачте, що я забрав у вас дуже багато часу. Я готовий на ваше запитання. Але ви включайте звук. Рифат Ага, питання технічне. Чи можна їх евакуювати на землю? Це має бути зелений коридор до Туреччини? Чи це авіацію? І чи треба домовлятися в такому разі з курською адміністрацією, яка там панує?
Я вам говорю про те, що є дуже багато технічних питань, про які я деталізувати не буду, і говорю про те, що ми зустрічалися з посольствами низки країн, які можуть тут бути на допомозі. Теж поки давайте я все це говорити не буду. Ми розглядали, але тут не ми. Тут головне, що фахівці, які з різних спецслужб українських розглядають різні варіанти, різні маршрути, різні види транспорту. Те, що ви говорите, це теж розглядалося. Хочу сказати, що, ви знаєте, є ж відповідні рішення Генеральної асамблеї ООН, яке рекомендує, закликає всі країни забирати своїх громадян. Там же не тільки українки, 100 людей. Я ж вам казав, там 85 тисяч. Там є зі всіх європейських країн. Зі всіх. Там, я не буду говорити про методи роботи російських спецслужб у таборі. Вони не хочуть вивозити своїх дорослих громадян, але вони хочуть вивозити дітей. І вони так роблять. Але те, що стосується українських громадян, вони хочуть їх вивозити, але на свою територію, а потім вже використовувати проти України. Як я можу лише здогадуватися? Тому різні країни по-різному вирішують це питання, для мене є найбільш болюче, коли хтось когось забирає, там Казахстан, чи Естонія, чи Фінляндія, я ж кажу, там зі всіх європейських країн. А потім оці наші пишуть про те, що коли нас і всі нас забули, таке інше. Жінки, це не передати, як вони пояснюють те, що ми не можемо їх евакуювати. Вони все розуміють, вони дорослі люди, вони скільки можуть, хоча я вам говорив, це правда, в них вилучають все те, що їх пов'язує з зовнішнім світом, але там є своє життя, воно таке, знаєте, паралельно в цьому таборі, і вони ж зв'язуються, хоронять ці телефони десь з родичами, родичі їм пересилають інформації, вони заходять на якісь сайти, і вони знають повсюду ситуацію, і вони розуміють, що вони не є, пріоритетом української держави, але вони кажуть, врятуйте, хоча б задля дітей, те, що вони просять. Прошу. Я не чую вас. Ні, ви виключили? Прошу. Все. Я теж хотіла поставити запитання. Ви сказали, що вам відомо, що наразі списки жінок і їхніх дітей перебувають в СБУ. Чому вони в СБУ? Як вони туди потрапили з Міністерства закордонних справ? Як саме опрацьовують ці списки СБУ? Можете, будь ласка, пояснити, якщо вам відомо? Ні, дивіться, вони не перебувають в СБУ, просто ми коли проводили спільну роботу, то я вам говорив, що координувала всю роботу МЗС до певної міри, але потім, коли ми почали працювати над списками, ми передали свої списки, 72 людини, але ж були ще інші, які до нас не дійшли. Ми дали можливість створити, створили такий центр по телефону, все це. І зрозуміло, тут вже працювали фахівці СБУ. Бо я ще раз хочу сказати, щоб одночасно робити ідентифікацію. Для цих питань, для вирішення таких проблем, питання ідентифікації найголовне. Бо ви можете попасти в міжнародний скандал якийсь, чи якусь халепу. Ви можете просто вивезти людину, а вас потім звинуватять в тому, що ви є міжнародним терористом, бо ви когось забрали незаконно. Це дуже, я не хочу говорити, там є дуже багато і провокативних моментів. І тому тут абсолютно законно наша Служба безпеки України займалася питанням вже на певному етапі, вже уточненням, ідентифікацією, і іншими, питаннями, які є в їхніх повноваженнях. Тут є абсолютно все не лише законно, але і абсолютно коректно. Тобто це не перешкоджає подальшим крокам для допомоги цим громадянам?
мені здається, що для подальших кроків немає політичного рішення. Я просто не розумію відношення Офісу Президента України, я кажу відкрито, бо незважаючи на... Слухайте, ну, я не хочу говорити банальні речі про те, що життя кожної людини, воно безцінно. Я дуже аплодую, коли ми як держава, ну, здійснюємо все для того, щоб врятувати 5, 7, 10 людей. Зараз, ну, всі спрямовані на захист Марківа, якого незаконно і знову ж завдяки чи внаслідок спеціальних провокацій, здійснених Росією, італіянське правосуддя хоче засудити несправедливо, незаконно. Але ще раз хочу сказати, коли люди опиняються в умовах, коли їхньому життю загрожує небезпека, ми маємо однаково бути зобов'язаними, ну, і відповідальними. Щодо біженок в Сирії, я такої відповідальності з боку Офісу Президента абсолютно не бачу. Я міг би говорити про те, що їм писалися, надавалися пропозиції з боку певних органів виконавчих. Я не хочу їх, скажімо, ну, з між собою якимсь чином от протипоставити, бо вони розберуться між собою, ці органи виконавчої влади. Але Офісу пропонувалися весь можливий алгоритм вирішень, рішення питання щодо евакуації цих людей. Офіс набрав в рот води. Пане Рифате, доброго дня. Ще раз, Лопатіна Ірина. Ви мене чуєте, так? Так, я чую, Ірина. Так, в мене є кілька запитань. Давайте я так би мовити почерпну. Перше в мене запитання. Ви, в принципі, окреслили ситуацію саме з Аль-Холем, але ми знаємо про те, що є кілька інших таборів біженців. Наприклад, сусідній із ним Родж. Щодо інших таборів біженців на території колишньої Сирії, щось відомо щодо перебування там, в них, громадян України? По Роджу. Ми знаємо про цей табор. Ми отримали там лише дані щодо однієї громадянки України та її дітей. Я зараз, ну, не пам'ятаю, я і пам'ятав би, не сказав би прізвище, ну, бо просто розумієте самі, да, це поруч для родичів, все таке інше. І ми її включили, тобто інших ми не отримували. Але зараз йде зворотній процес. Я чому говорю, що ситуація, вона весь невирішення проблеми за часом, воно може привнести додаткові вже складнощі. Чомусь там, ну, я не можу стверджувати, але ми здогадуємося, що на території табору Родж побудували нові якісь можливості, я не знаю, що це таке, для того, щоб частину людей з Аль-Холю переселити в Родж. Ну, ми намагаємося з'юзувати, який там принцип, але деякі з громадян України мені пишуть, що туди переводять рускоязичних. Деякі пишуть, що ні, це європейських країн, тобто західноєвропейських. Але двох наших вже громадянок України вилучили вночі з дітьми з Аль-Холю. І, як думають оці, хто в Аль-Холі, що їх перекинули в табор Родж. Але чому, який принцип, ми не можемо знати. Це все те, що я можу вам сказати про табор Родж. Про інші табори, що пов'язані з знаходженням там громадян України, ми не знаємо. Угу. Пане Рафате, інше запитання. В принципі, як ви казали, що, ну, наприклад, Росія вивозить сиріт або дітей. Знаю про те, що, ну, можливо, це, так би мовити, плітки чутки, але все ж таки, що нібито була пропозиція від курдів щодо вивезення саме дітей. Українок. Чи взагалі говорили стосовно вивезення тільки дітей? Чи знаєте позицію саме українок? Чи вони готові там вивезти дітей окремо? Чи вони тільки поїдуть разом із дітьми?
Ні, при мені, по крайній мірі, таких перемов не проходило, я і не можу собі допустити, і якщо б і було, я не думаю, що я міг би в цьому прийняти участь, бо я собі не уявляю, як це можна зробити. Тобто я не знаю про такі перемовини, можу сказати про інше. На самому початку нашої роботи були благання, прохання, як хочете, від деяких жінок. Вони писали, де їхні чоловіки, бо чоловіки там є, але в інших таборах. І що чи не можуть вони теж звернутися до нас. Я сказав категорично, що ми не будемо приймати жодного, ми як меджліс. Жодної заяви від чоловіків, громадян України, якщо в них є таке бажання, вони можуть звертатися напряму до відповідних органів української влади. Таке було. Можу сказати ще одне, і це добре, що ви мені просто дали можливість це сказати. Ми займалися ситуацією, коли врятовували дитину, але це було в іншій країні, це було в Іраку. Ви знаєте, що в Іраку також ситуація дуже є складною з таких. В Іраку є законодавство, яке стосується до учасників бойових дій, які ними визнаються терористами. Законодавство, яке встановлює або смертну кару, або пожиттєве ув'язнення. І це стосується жінок. Бо вони йдуть як співучасники, і громадянка України одна, вона з дитиною потрапила до іракських, до Іраку, і її пожиттєво ув'язнили, вона має термін, завдяки посольству, консулу, МЗС, ми змогли витягнути дитину, цей маленький хлопчик зараз в Україні, він з бабусею, але в іракських тюрмах ми знаємо про двох громадянок України. Одна є етнічною кримською татаркою, інша є етнічною українкою. І ця етнічна кримсько-татарка, дитину якої ми врятували, і зараз він з бабусею в Україні, вона має пожиттєве ув'язнення, а етнічна українка має ув'язнення 15 років. І ми зараз намагаємося їх, щоб їх перевести на територію України, якщо вони винні. Хоча вони не винні. Я ще раз хочу сказати, це не специфіка законодавства Іраку, де дружина терориста, якщо вони когось визначають терористом, є співучасник терориста. Зрозуміло, пане Рафате, ще таке питання, вибачте, колеги, вже останнє і буду давати вам змогу. Ви говорите, що ведуться перемовини, але як ми знаємо, дещо взагалі незрозуміло, з ким вести перемовини, тому що там десь якась влада, там десь якась влада. Все ж таки, з ким Україна веде перемовини щодо вивозу її громадянок? Давайте я вам скажу трошки загально і не буду відповідати за спецслужби. Але я думаю, що ви цього можете просто собі уявити алгоритм. Табор контролюють повністю курдська адміністрація. Це повстанці, які досягли певної своєї мети на цій території. Але вони не є в вакуумі. З нашої точки зору, більш такий помітний вплив на їх поведінку мають певні структури військові Сполучених Штатів. І тому однією з сторін, до яких ми звернулися на самому початку нашої роботи, це були дипломати Сполучених Штатів. Я думаю, що наші спецслужби українські працюють зі всіма тими, хто безпосередньо впливає на курдську адміністрацію.
Але хочу сказати ще одне, і просто хочу вас попросити бути, можливо, трошки, ну, такими коректними, якщо, можливо, і вам це буде, ну, не дуже хотітися. Вони є достатньо такими, це я для вас лише говорю, вони є такими достатньо, я не знаю, як це сказати українською мовою, своєнравними такими, тих, хто контролює цей табор. І вони не люблять, якщо їм вказують, що там безпорядок, чи там є певні проблеми, чи там є насилля над людьми. Вони відслідковують, вони моніторять цю ситуацію. Мене про це попереджували в Міжнародному Червоному Хресті. Я зрозуміла, дякую. Так, якщо все... Чи є ще хтось? Можна я ще уточнююче запитання поставлю, щоб не помилитися з фактажем. Ви розповідали про те, що була зроблена колосальна робота по спискам і по ідентифікації, і потім щось пішло не так, і чомусь не відбулася ця евакуація. Який це був період? Це був серпень 2019 року? Ну, ми розуміли, що зміна влади – це завжди є певні об'єктивні такі процеси, і, ну, і має бути пройдений якийсь час для того, щоб ну, нова влада, нові люди, нові хазяєва кабінетів старих, щоб вони просто вникли в ситуацію і продовжували те, що треба продовжувати, чи розпочали щось нове. І тому в мене не було і такої особливої тривоги до кінця року, 19-го. Але десь вже починаючи з того, що... Ну, я вам сказав, що я в грудні минулого року написав листа президенту України, але дуже довго чекав на неї відповіді. Відповідь отримав, ну, скажімо так, від тих, ну, які просто мали відповісти і не більше. Останній раз я це про це з президентом говорив серед тих питань, які ми обговорили з президентом, до того з паном Єрмаком, вже з Єрмаком. Починав при Богдані, я говорив з Єрмаком. В цьому році напередодні 18 травня з Єрмаком, а 18 травня серед тих питань, які є вкрай такими невідкладними, я говорив президенту 18 травня. Дуже вам дякую. І, пане Рафате, вже останнє також запитання. Те, що я вам раніше писала, надсилала запит до МЗС, вони мені відповіли про те, що 27 жінок. Вони мені написали, що 27 жінок із дітьми. Ви казали, що є інший список в СБУ. Все ж таки, могли б хоча б сказати кількість людей, ну і жінок-дітей, хоча б приблизно? Ну, там, ну, ви говорили 99, але все ж таки... Я не скажу вам по, ну, по розбивці, по скільки жінок, скільки дітей, але, ну, по всій моїй інформації, їх от близько 100 людей. Хтось говорить 99, я не знаю, бо з певного моменту як ми передали наш список, от 72 людини, 72 людини, з них 43 дитини, ми просто перестали вести цей список, бо в цьому не було необхідності, це було просто недоцільно з точки зору, ну, безпеки цих людей. Ми все це передали СБУ. Я зрозуміла, дякую. Я вам дуже всім дякую, дійсно дуже дякую вам всім, і будемо все робити для того, щоб ці діти... Для мене ці діти просто, ну, ніхто не знає, можливо, серед тих дітей є той чи та, яка колись так прославить Україну, чи просто це всі будуть нормальні люди. Тобто не можна ніколи бросати своїх дітей. Неважливо, чи вони твої особисті, чи вони є інших громадян. Держава не має права бросати своїх громадян. Тим більше вона не має права відмовляти дітям повернутися разом з мамою до свого дому. Якщо б ви знали, як їх чекають бабусі, дідусі, тут жінки мені то з Харкова, то з Житомира, з Львова. Вони хочуть побачити своїх онуків, а ми не даємо їм такої можливості. Ми не можемо їм допомогти. На все добре. Дякую.
Так, где я должен это окончить?